У селі Олешник, що на Виноградівщині, ініціативна молодь встановила екосерце для збору пластикових кришечок. Ми з колегами, з Яном Корпушем та Олександрою Вірах, зробили цю ініціативу. Вони допомогли мені у виконанні цього екосердечка нашого. Багато наших односельчан підтримують нашу цю ініціативу, а також можуть долучатися до збору кришечок наші гості села і тим самим зробити добру справу. Діяльність проєкту спрямована на залучення громади до збору кришечок, які відправляють на переробку. Отримані кошти від здачі вторсировини передадуть на потреби Збройних сил України. Ми радо поділилися своєю ідеєю з своїми колегами, адже вважаємо, що ця програма є дуже важливою в нашому регіоні, так як її складова – це є підтримка ЗСУ і підтримка нашого навколишнього середовища. Місцева влада радо підтримала ініціативу молоді. Я дуже радий, що є у нас такі молоді дівчата та й хлопці, що хочуть щось зробити для села. Я їх підтримую в тому. Попросили внести законопроект у міську раду. Ми за то проголосували. До екосерця можна приносити кришки з-під напоїв, дитячого харчування, молочних продуктів та іншої рідини. Головне – тільки пластикові кришечки чисті та без наліпок.